Зберегти у Запорізькій гімназії номер 6. Всі три навчальні ланки вимагають від влади батьки учнів та майбутніх першачків закладу. Вікторія Ковальова – мати сина дев'ятикласника та доньки, яка наступного року піде у перший клас. Каже, хоче, щоб дівчинка навчалася в одному освітньому закладі. Ми вимагаємо, щоб наш навчальний заклад мав цілісність і отримав статус ліцей з початковою школою та гімназією, щоб діти могли на базі початкової школи продовжувати навчання у середній ланці і переходити до старшої. Недалекоглядне рішення позбавити дітей цього права просто призведе до того, що заклад розвалиться. Аби всі троє дітей навчалися в одному закладі, родина Селівастрових переїхала ближче до 6-ї гімназії. Старші – вже гімназисти, молодша – готується піти в перший клас, розповіли батьки. Молодша дитина також планує, ми плануємо її, так сказати, віддавати у гімназію номер 6. Але ми з тривогою і з обуренням зустріли новину, що нам потрібно буде віддавати молодшу дитину в іншу гімназію. Тобто десь більше кілометра від сюди. Аби в гімназії зберегли початкову ланку, з грудня минулого року батьки надсилали депутатам міської ради кілька звернень, розповідає мати першокласника Світлана Лисенко. Втім, відповіді не отримали. Нас турбує, що виконавчий комітет знов не закріпив своїм рішенням територію обслуговування за Запорізькою гімназією номер 6. В даному випадку це знов позбавляє права батьків віддати своїх дітей до першого класу даного навчального закладу. Депутатська комісія з питань освіти Запорізької міськради обговорює питання майбутньої гімназії без присутності батьків, каже Світлана. Комісії всі відкриті, вони гласні, нікому з громади не може бути відмовлено в присутності на цій комісії. Але чомусь на цю комісію не покликали батьків. Як може питання великої кількості людей громади комунальського району розглядатися без цієї громади? Наша комісія працює щотижнево, крім тих серед або тих днів, коли в нас проводиться сесія о 14-й годині. І коли батьки говорять про те, що їх не впускають на комісію, я їх тут просто не бачу. Необхідно зробити спільні зустрічі як з батьками, так і з мережою, з директорами шкіл, які є в комунарському районі, і з батьками старшої школи, і з представниками старшої школи, які працюють саме в цьому навчальному закладі, задля того, щоб мати об'єктивну оцінку і згідно закону поступити, згідно закону зробити так, щоб діти пішли в перший клас. У майбутньому навчальний заклад функціонуватиме в єдиній мережі ліцеїв Комунарського району і міста Запоріжжя, пояснює директорка департаменту освіти та науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк. По департаменту освіти попередні роки прийнятий перспективний план створення ліцеїв. Згідно цього плану, цей заклад без початкової ланки. Розглянуте питання було попередні роки у самому закладі. І прийнята педрадою стратегія, що це ліцей без початкової ланки. Та реформа, яка реалізується нашою державою, вона дійсно передбачає переформатування деяких навчальних закладів. Але разом з цим вона дозволяє збереження у закладі всіх трьох ланок освіти, якщо місцева влада дійсно вважає, що це необхідно. Рішення про те, необхідно чи ні, приймається, виходячи з попиту громади на цей учбовий заклад. Нагадаємо, згідно освітньої реформи, Запорізька гімназія номер 6, що у Комунарівському районі Запоріжжя, функціонуватиме як академічний ліцей без початкової навчальної ланки. Переформатування закладу має завершитися до 2027 року. Втім, батьки учнів з реформою не погоджуються. Протягом трьох років вони звертаються до різних інстанцій, аби відстояти право навчатися їхнім дітям в одному освітньому закладі. Ольга Ларіонова, Геннадій Курчаненков, Суспільне новини, Запоріжжя.